Вони зустрілися біля криниці, закохалися і от вже відзначили золоте весілля. 50 років тому Февроня та Іван Дмитрюк поєднали долю в приміщенні Палацу урочистих подій у Чернівцях, а нині з нагоди річниці повторили знову весільну церемонію. Подробиці в сюжеті Олександра Докіїна. 22 січня, півстоліття тому, у 1966 році в Палаці урочистих подій поєднали свою долю двоє закоханих – Іван і Февронія Дмитрюк. Як зустрілися обоє, пам'ятають і досі. Кажуть, було це ніби вчора. Біля черниці у них подвір'я, де вона жила, і тепер і я живу там. Водичку попити, я був строїтель, мостостроїтель. Біля черниці зустрілись, і так познайомились. І до сьогоднішнього дня. Він був гарний хлопець, високий, з чубом. Я подивилась, нічого не сказала, звичайно. Але коли він ще прийшов раз, другий раз, третій раз, пригласив мене в місто, в кіно. І ми стали общатися, стали пострічалися 7 місяців, подружилися. За півстоліття, як і в кожній родині, були радощі і негаразди, які подружня пара пліч-опліч розділяла. Іван Петрович поділився секретом, як прожити разом довго і у злагоді. Менші спори були, любили. А якщо є якась труднощ, що треба? Боротися з цим, треба терпіти трохи. А якщо є якісь неприємні контакти у сім'ї, то так треба робити, щоб то через годину і забули за все. Донька ювілярів Світлана завжди захоплювалася тим, як батько з матір'ю спільно вирішують усі проблеми і негаразди. Всяко може було, але вони розуміли, надовго вони ніколи не сварилися. Так, як кажуть, по бистрячку. Ти повинна мені, моїх батьків цього не було. Вони разом все будували життя, все наживали разом, здобували все разом, і ніяких не було, ти мені повинен, а я тобі. А коли вже сама вийшла заміж, досвід, перейнятий у батьків, принесла у свою сім'ю, розповідає донька. Нині подружжю Дмитрюків влаштували справжню весільну церемонію з особливим поцілунком і вальсом. Привітати ювілярів прийшли рідні, близькі та друзі, а також і міський голова. А працівники Палацу урочистих подій запевнили, що чекатимуть пару на коронну річницю подружнього життя. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.